Сезон цвітіння борщівника. Отруйна рослина росте у кожній громаді Івано-Франківщини і щороку поширюється на нові ділянки землі. Хто та якими методами знищує борщівник на Прикарпатті, з'ясовувала Тетяна Дадак. Отруйними у борщівника є не лише листки та стебла, але і пилок. Дотик до рослини може спровокувати опіки першого, а то й третього ступеня. А ще місця уражень довго гояться. В першу чергу потрібно змити зі шкір цей сік за допомогою сухих серветок, потім промити шкіру з милом господарським. Якщо ми побачимо протягом 48 годин, що виникає почервоніння, набряклість даної поверхні, це може свідчити про опік першого ступеня. Тоді треба використовувати пантенол. У жодному разі не можна прибивати опіки з пухирями, додає лікар. Оманливо красивий і небезпечний для здоров'я. Борщівник заполонив придорожні смуги Богородчанської об'їзної. Росте він не тільки біля доріг, а чимало борщівника і біля будинків людей. Дивіться, яке чудо, ви кажете, чудо трьохметрове. Трактор як їде, то він попри дорогу, то візьме 2 метри і там протне. Пан Роман каже, біля свого обійстя борщівник скошує, а коли бачить отруйну рослину в інших місцях, то старається її затоптати. Стаю постійно, аби була стежка, бо неможливо йти. То є страшне тріло. І діло в тому, що є, можливо, якесь тріло від того, але ніхто тим не займається. А то розумієте, як йде у гриби, бо я трохи любитель. І такого, як повтираєш, бо куртет повтирати очі, то треба вперед руки, отак сильно терти. На землях комунальної власності рослину винищують комунальні служби, каже голова громади Ростислав Заремба. Також просять долучатися і людей. Немає можливості застосовувати такі гербіциди, оскільки дуже часто борщовик росте на берегах струмків, річок і так далі. Там, власне, заборонено внесення таких хімічних гербіцидів. Там є ускладнення. Сказати, що це є, на жаль, пріоритетом нашої роботи, на це зараз там спрямовані наші там основні зусилля, не можуть, але проблема існує. Найбільшими проблемами є ті ділянки, які люди отримали на них право власності, або отримали рішення про відняття зима ділянок, але не обробляють їх, і тих людей зараз немає. А от івано-франківець Андрій Медвідь самотужки знищує борщівник уже 10 років. Каже, його нескладно ліквідувати, якщо дотримуватися правил. Спершу захистити себе від отруйної рослини. Треба буквально звичайний одяг, довгий рукав, штани, черевики, щоб дуже важливо, щоб борщівник не контактував зі шкірою. Чоловік розповідає, скошування борщівника не є ефективним, його потрібно зрізати. Моя задача – добратися зараз до цього крупного борщівника. Я його відрізаю краще ріжучим методом, а не ударним методом, тому що від ударного методу у нас розтраскується ця сік борщівника. Далі потрібно відрізати всі квіти. Оцю китицю бажано вже окремо зібрати в якийсь мішок і його знищити, це насіння. Тому що насіння вже майже готове, і воно може досохнути, і може дати ще життя. В Івано-Франківську ліквідацією отруйного бур'яну займається міська аварійно-рятувальна служба. За останній місяць мали 7 виїздів. Та Андрій Медвідь закликає франківців приєднуватися до винищення отруйної рослини. Каже, початківців навчить, як правильно це робити.